Я українка. Горжуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка. Живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість. Ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.